Минулої доби окупанти знову зазнали величезних втрат. Цього разу Збройні сили України ліквідували майже 500 солдатів РФ. Загалом ж від початку широкомасштабного вторгнення та станом на 30 квітня українські воїни знищили 190 тисяч 510 окупантів. Ворог втратив 3 тисячі 699 танків та 7 тисяч 189 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2914, а РСЗВ на 544 одиниці. Засоби ППО ворога знищено у кількості 295 одиниць. Також окупанти втратили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5842 одиниці. Російський флот втратив 18 кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили 2475 БПЛА та ліквідували 932 крилаті ракети. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 357 одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні.